Всем привет! Сегодняшний влог начинаем с Димки. Мы опять идем вдвох, типа сегодня уже в школу. Саша заболел, погано себя почуває. Надо, кстати, сейчас... 37. 37 была, не? 37 ще мать была. Сегодня не мірив, кстати, надо сказать, что помірив. Да. Чувствую себя на себе. А Вітя красиво, навіть російські появилась. Да. Давай покажем подписчикам. Так себе не гарно, вона мокра хвала. Думаю, російські будем показывать. О, диви. Вігуль, диви. Завідуй мовчу. Так вони більше звісно. Не завжди. Да, і от це наша остановка. Поле, остановка. Да. Їдемо в школу в цю датську. Кстати, так хорошо, що домашку перестали задавати. Чотири дня буде вихідних, і ти домашку робиш вчити. Пійду до листочок, перекладеш, з 2 минути вирішиш да. Плакати. Школа? О, Даня, да. О, школа дзвонить. Hello. Їдемо з Дімою в школу, як обично у нас проблема з проїзними, непонятно, як нам пробили. І це вічний автобус, просто пустий, і ми вдвох. Та він казав, що не пробивається. Каже, Дімі, карта капут, хоча на карті 800 гривень в тебе ж. Ну, це 800 гривень. 130, те, так, як і в мене було. У нас було однаково. 130, це так. Кстати, реально 160. 160 це якраз 800 гривень є. Да, правильно. Я бо і не гел. Не гел. Во і не гел. І на мафема гельфекс. І на мафема гельфекс. For sell till Wednesday. У нас тут Діма, з Дімою лакшері обід, чорна ікра, красна риба, креветки, безалкогольне пиво. Лухарі. 24 за 120 гривень. Ти ж поняв, да, що не чорна ікра? Да, ну я таке їла, він, кстати, непоганий, реально. І пиво це таке смачне, безалкогольне, мені оце більше всього не... А хоча ні, ми в той раз пили, ладно, ні, не більше всього. Да, ну мені все-таки оте дешеве, те, що вдома, з холодильника, мабуть, більше подобається. Саме дешеве з холодильника дома. Ага. Так, так, ладно, йдемо їсти. Закінчились у нас уроки. Йдемо з Дімою прогулятися кудись до моря, така погода хороша. І, коротше, нас розділили в групи. Нам, коли ми тільки прийшли в школу, у нас було собеседування, там розподіляли кожного уровень, ну і там в основному розподіляли от знання англійського. Хто знає англійський вищий уровень, хто нижчий. Ну, казали, що ми будемо дивитися по вашій успіваємості і, може, когось переведуть. І в ітоги Сашу перевели зі мною в вищу групу, а Діму оставили в цій. Причому перевели, ну, виходить, половину більше перевели, половину оставили. Буде у всіх нова вчителька. І тепер буде різний розклад. Діма тепер вчиться вівторок, четвер, ми понеділок, п'ятниця. І ще в нас додається ще один день з серпня, по-моєму. Так, якось так. Прийшли ми на море. Тут так гарно. Тепла вода. Але, блін, в них якось тут взагалі не чистить ніде море, скрізь грязно. Люди так просто на гравички лежать, кайфують. День безалкогольного пива, mm-hmm. Просто на дворі така жарішка. Дивіться, яка красота. Да, мені це так подобається. Я тут, ми просто раз гуляли, я так хотіла тут посидіти, купити пиво. Пили ми пиво. Офігела от того, яке воно дороге.
вийшла по 38 крон, це почти по 40, почти по 200 гривень, 190. Водиці тут прикольно. Ці страви можна купати, клас. І така вода красива. Не знаю, чи видно відео, але вона прям грозова. Красота. Йдемо тепер мити ноги і додому наверх. Угу, реально красиво. Все на гармонці. Дивіться, як тут красиво. Скільки раз тут гуляли, реально не бачу. І тут вода такого красивого цвіту бірюзового. Красиво, да? Треба прийти сюди покупатись. І вода така чиста. Вони ж тільки вже стояли. Мені кажеться, вряд ли. Я думаю, так. Давай перевіримо, пригай. Прийшли ми додому, я наїлась, Саша теж поїв, але погано себе щось дуже почуває. Дивіться, прийшло Дімі письмо. Коротше, йому ж приходила ото карточка, а це до карточки прям віддільне письмо, пін-код. Не відправляють в місті, щоб, мабуть, ніхто не взламав. І тут ви здираєте і ваш код. Просто прикольно, що прийшло спочатку письмо з картою, а потім з пін-кодом для активації. Інтересно. Олівка, ти Саша була вдома? А ще це капець, як я загоріла. Отут майстер от шортів. Але ці я теж красна, просто як рак. Офігеть, це я кремом намазала, вона прямо з капіляри отут виступають. Оця лукашка. І це ще, кстати, не саме хуже, бачите, так лучше видно. Такі полоски, вона ще отут дві полоски от сумки, такі полоски от кофти. Просто перший раз в житті я так згоріла. Жах. Просто зараз вона ще більше виступить, я взагалі такий лукаш-лукаш буду. Жесть. Кстати, і СПФ я пшикаю, просто СПФ працює лише, по-моєму, до 3 годин. Тобто кожні 3 години треба його поновлювати. Я пшикаю, як йшла в школу, і того от, де я його пройшла, і клас. Красотка! Дітей не видно за тебе. Де Олівка? Ку-ку! Молодець! А от тут покажи, як це. А Діма, диви, не влазить, Діма не влазить. Не влазь, Олівка, залазь, залазь. Вона від камери ховається. Угу. Вона за мною собака, іди сюди. Булка! Зима. Він, скажи. Кажи, як задорбала, яка залазила. Не влазь, Олівка, не влазь, не влазь. Не влазь. Але як ти йду стол? Діма тут соблазнив мене жареною картошкою, і теж захотілося дуже жарити зараз. І так приємно стоїть ось ця картошка, він дається мої відео. Вкусно? Я не знаю, чесно, від моя жена чи дівчинка будуся. Він тільки що з'їв скоро м'ясо з картошкою. І весь оцей баняк, як оце відро салата просто. Ти не напиш? А я так гарно згоріла, як алкаш. Нормально все. Все добре. Картошечка зараз буде смачна. Тупа, дуже тупа. Ножами краще, легше. Так. Баба, дуже вкусно. Спасибо тобі. Мені да. Та ладно, хватит. Блядь, я пальцем закрив цей. А ти сміється, ти собі в одному сидиш. Я просто пачку одного почистив, пачку і ще чуть-чуть здоровий. Понятно. Картошечку ми поїли картошечку, нам сусід приніс ананасіка. Ставимо ставки, чи він не спорчений, бо листочка з нього то випадає. Подивимося, що ще. О, кстати, картошечка, це хорошо. От в Україні вам постійно сидила картошка, а тут вам спасіба шпарту. Сусіди приносять. І шашечки, і ківі. Ну, явно поганий, а ці вроді, кстати, дуже нормальні. Це поганий чи це ну, він розтокся просто, а ці наче дуже нормальні. Так що... Можемо розіграти на нас серед підписчиків, якщо тебе погано. Ми, коротше, з ними йшли додому, а я купила ананаси. Я бажаю тут ананаси. Ей, в Україні любили їх. Іду з ананасом, каже, на що ви купляли? У мене є ананас. Ми такі думали, ага, є. І тут приносить реально. Правда, ну, він реально такий, наче... Ой, да, тут щось такий вже.
Ну, кстати, може бути нормальніше. Просто знаю, який ананас теж не буде на цей, ну, типу, всередині треба різати. Є просто водянистий такий ананас, і цей теж на нього похожий. Може, теж такий. Ну, листочка, звісно. А, ні, цей вже не випадає. Картошечка, кстати, була дуже вкусна. Нема такого? Кстати, завтра йдемо опять по безплатні продукти. У нас картошка за багато. А ми тільки цей і ходимо по безплатні продукти. А хто, Саша, каже, прийшли? Кому безплатні прийшли? Кому прийшли безплатні продукти? В смислі, тобі мені, тоді мені ми забрали позавчора. Чи вчора? Дімка побігав, погрався з олівкою, будемо качати прес. Олівка, то мій коврик для прес. Ну, полотенце, ладно, для прес. Мій коврик для прес. Що ти робила? Вона теж качала прес. Да? Да. Ставиш так, щоб знімали ноги, да? А я піду сьогодні тут тоже. Можна на подбитки? Сотки. Скажи, я знімала. Ні, не знімала, наприклад, нікого на дитика не обула. Де ти знімався, де? Ти теж лежиш, воно вже є. Немає. Такі в російську не знають висіти. Кажи, куди ти тут зараз качала? Молодець, Олівко, ти гралася, так? І так красиво ззаді флаг. Прапор. Так, все. Пішла отдыхати. Прикинь, кстати, победитель по жизни. Я грузила час стерилс, який неправильно загрузився. Взяла, думаю, ладно, буду хоть монтировать влог. А дальше случилось? Выключився iPad. Навсегда? Ні, розрядився. Ага. Ладно, пішла дальше монтировать і отдыхать.